Системи мають оцінювати слідчі, тому що в результаті діяльності Гонтаревої десятки банків були знищені. Я думаю, половину з них можна було б врятувати. Так, як це робили в країнах, багатьох країнах, і в Сполучених Штатах, і в Японії. Ми знаємо приклади, коли банки відчували труднощі, то держава входила туди капіталом своїм, інвестиціями з однією метою – для того, щоб врятувати заощадження українців, для того, щоб не дати знищити підприємства, які заставне майно туди в банки здавали в обмін на кредити. А в нас Гонтарева по команді президента Порошенка робила все для того, щоб зачистити банківську систему, знищити її фактично, монополізація російських банків. Внаслідок цього українці розплачуються коштами, власними коштами за корупцію пані Гонтаревої. Приклад – це Приватбанк, де 150 мільярдів гривень було вкрадено, і ці гроші, виділені з державного бюджету, фактично за кошти платників податків врятували Приватбанк. А ті, хто вкрав ці 150 мільярдів, не відповідають. Інший приклад – це банк Михайлівський. 1,5 мільярда гривень виділено з державного бюджету на виплату вкладів вкладникам банку Михайлівський. Але чому вся Україна має платити за власників цього банку і за Національний банк, який займалися корупцією? Тому Гонтарева має відповідати. Відставка цього мало, вона має відповідати. Ми вимагаємо порушення кримінальної справи і її відповідальності. Але не лише Гонтарева, а й наступний, хто має в цій зв'язці відповідати, це голова фонду гарантування вкладів Ворушилін, який так само у цій зв'язці. Гонтарева банки валила, потім майно переходило на фонд гарантування вкладів, і той за копійки його продавав наближеним до президента. Оце та корупція, в результаті якої страждають українці. Ще одна корупція – це на газовому ринку. Учора фракція Радикальної партії у повному складі була на засіданні уряду. Ми виступили з вимогою до уряду повернути під державне управління державні газові мережі, народні мережі, якими безплатно впродовж багатьох років користуються олігархи Фірташ, Льовочкін і Бойко. Ми виступили з цією вимогою. Кабінет міністрів, прем'єр-міністр дав доручення створити робочу групу для з'ясування цього питання антимонопольному комітету. Я сподіваюся, що ці доручення будуть виконані, і ближчим часом уряд прийме рішення про повернення до державної власності нафтогазових мереж, газорозподільчих мереж, які ми безплатно під прикриттям влади, під прикриттям президента Порошенка користуються Фірташ, Льовочкін і Бойко. Ця компанія.